Вірю, душі наші стрепенуться, піднімуть аж до неба наші тіла, і, взявшись в руки, візьмуть і зліються. Бо всі ми вільні з України, а зло нехай подалі відліта. Бо вірю, лише любов наповниться наша українська земля, що ділить нам, та просто жить. Сходить с ума и заново рождаться, богаче видеть мир, добрее быть душой живою, красотою восторгаться, еще любить. Да-да, любить, ведь человек рожден в любви. В любви достойный видит и свою кончину. Будьмо добрішими, повернемося до свого Творця, який створив нас і своєї любові. Ми повинні розірвати ці тенети недовіри, злоби, не піддаватися ні на які спокуси і бути добрими в любові. В зміненій формі ми зможемо перемогти, і ми переможемо. Мир, мир буде. Я в це вірю.